Соборна площа та території ближніх скверів Миколаєва можуть розмістити до 4 тисяч людей з урахуванням на кожного 1,5 метри. Це головна умова дотримання карантину, розповідає телефоном начальник управління молодіжної політики Миколаївської міської ради Олександр Рябенко. Цей захід запланований був в управлінні ще з початку року. Це традиційний наш захід, який також закріплений у програму. У зв'язку з карантинним обмеженням він був перенесений. На сьогоднішній момент пом'якшення карантину, то те, що Миколаїв знаходиться у зеленій зоні, дає можливість проводити заходи. Якщо дотримуються дистанції 1,5 метра, то будуть роздаватися маски для тих осіб, які їх ще не мають. Крім того, планується створити місця для обробки рук антисептиком, а також постійно фіксувати увагу молодих людей та миколаївців на тому, що вам потрібно дотримати соціальну дистанцію. Миколаїв знаходиться в зеленій зоні, але нехтування карантинними заходами може це змінити, говорить начальник штабу з надзвичайної ситуації медико-біологічного походження Олександр Ігнатенко. Вся проблема, як довести людям, щоб вони дотримувалися цих заходів. Ті ж 1,5 метра соціальної дистанції, той же масковий режим. Да, це буде на вулиці відбуватися, але дуже велике скупчення людей. Є велика загроза виникнення потім епідемічного ускладнення. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.